центрі алеї ефектна алелічна композиція. Майже 70 років тому ця картина стала реальністю для одеських євреїв. У листопаді 41-го року румунські окупанти тисячами відправляли їх у концтабори. Саме з Прохоровського скверу починалося пекло. Шлях до Богдановки, Доманівки та інших гетто тепер називають «дорогою смерті». Через багато років Роман Шварцман створив музей Голокосту на Малій Арнаутській. Але зараз будівля вже аварійна, та місця для експонатів не вистачає. Дуже багато зібралося матеріалів о тих трагедіях, які були во время Второї мирової війни з євреями і з другими національностями. І для нас вже місце вже не має того смислового значення для музею Холокоста, який от зараз знаходиться, там мало місця, там територія, там рушиться здання. Діючий музей Голокосту дійсно перебуває у занедбаному стані. Стіни вкриті тріщинами, а підлога помітно нахилена. Директор закладу називає такий вигляд недопустимим, адже всередині регулярно бувають туристи, яких цікавить історія одеських євреїв. Унікальних екземплярів тут вистачає. Наприклад, касети, що містять інтерв'ю в'язнів концтаборів саме з цього регіону, дивився режисер Стівен Спілберг під час роботи над списком Шиндлера. Також одна з кімнат музею стилізована під типовий побут євреїв того часу. Відчуття тривожності тут не відпускає. Такі скриньки були частиною інтер'єру будь-якого єврейського будинку. При появі окупантів в них ховали маленьких дітей, а на саму скриньку сідав хтось із дорослих та стверджував, що він хворий на тиф. Загарбники заразитися не бажали, багатьом євреям це врятувало життя. Ситуація з музеєм зрушилась з місця 4 роки тому, коли представники міжнародних єврейських організацій запропонували створити у Прохорівському сквері меморіальний комплекс. Ще у 2018-му запропонували першу концепцію. Зараз проєкт ще на стадії розробки. Місто ж, в свою чергу, облаштує сам сквер. Замінять тротуарну плітку, встановлять дитячі майданчики, лавки тощо. Любой народ, город, страна показує свою сьогодні цивілізованість, відношення тим, як проявляє уваження до пам'яті або тим знаковим датам, які чествують, пам'ятають. А для чего это нужно делать? Для того, чтобы не повторилось никогда это. И те, кто сегодня не понимает это, нужно чаще приходить в музей, который уже существует. В музеї кажуть, за 10 років існування експозиція значно розширилась, зокрема щоденниками в'язнів та іншими артефактами. Новий комплекс передбачає створення мультикультурного простору з виставковим та конференц-залами, бібліотекою та інтерактивною зоною. Місця тут буде вдвічі більше. Музей буде одноповерховим і зручним для людей з інвалідністю та похилого віку. І наша задача не створити музей ужасів, не страшилки показувати, а задача така, щоб ви, посетив наш музей, узнали і поняли о том, що происходило здесь более 70 лет назад. І вийти з нашого музею, вам захотілося це все прочитати, узнати і розказати своїм близьким. Вот наша основна задача. І ми хочемо цим музеям показати, щоб все-таки за 27 років незалежності, майже за 30 років, Холокост все-таки став частиною української історії. Для нас це дуже важливо. Коли саме розпочнуть роботи, поки що невідомо. Зараз проєкт мають допрацювати та оцінити незалежні експерти. Дмитро Берман, Роман Косенко. Підсумки тижня. Перший міський.